Проти культа снарядів слова на передовій під щастям. Наші бійці вигадали нову тактику, оскільки перемир'я і його українці дотримуються. Тож після обстрілів наші бійці повідомляють терористам свіжі біржові відомості про ціну на нафту. Як знає Наталія Нагорна. Бійці 92-ї бригади на передовій, наче на біржі. Кожен день відслежуємо курс долара, кожен день радуємося, передаємо по фасаду ці сообщення, відслежуємо курс нафти. Все в курсі, да. Цю інформацію вони передають на той бік ворогам і називають це психологічною атакою. Бажання, аби нафта була дешевою, загадали ще кілька місяців тому. Дешева нафта, дорога водка. Да. Ключ успіху. Тепер, коли воно здійснилося, у них нова мрія. Є така пісня у групи «Ленінград». Москва згоріла. Хотім, щоб так і було. Москва, ну, не нужна на карті міра. Якщо б Росія розпалась на суб'єкти федерації, то було б всім легше. Розгублений ворог і надійний тил – це запорука перемоги, кажуть бійці. За їхньою інформацією, іноді сепаратистам нічого їсти. Вони ж самі постійно відчувають підтримку всієї країни. Хотілося б відмітити Єрмохіна Павла. Мальчик 7 років зібрав гроші, ну, 1000 гривень, і передав для допомоги воїнам АТО. Привіт від всієї 92-ї бригади і ребят Сайдара. Сергій у вільний час робить ремонт в окопі, укріпляє стіни коробками з-під градів. Время швидше йде і самому приємно. Це одна з найнебезпечніших позицій щастя, тому всі думки про тих, хто дарує щастя вдома. Хочу передати привіт своєму селу і своїй дружині. Галі, я тебе кохаю, так що почує тепер вся Україна. Не виріжете ж. Тут звикли до будь-яких обстрілів. Та вже як... Це останні метри землі, які контролюються українськими військовими. Саме звідти підходять розвідувально-диверсійні групи, аби під час режиму тиші вдарити по українських солдатах. З РПГ стрільнули в ночне час по нашому посту. Ну, хорошо, що не попали. Привіт із тилу тут стають оберегами. Це кадри із сюжету минулого тижня. Айдарівець Дарій розповідає, як його оберігає лист дівчинки Віки. Цей ангел мене оберігає. Кілька днів тому вже під час режиму тиші ця позиція потрапила під мінометний обстріл. Дарія зачепило осколком і контузило. Але його життю наразі нічого не загрожує. Його побратими ще раз переконались у захисній дії листа дівчинки. Тепер сподіваються, що Дарій скоро повернеться на передову і зможе отримувати нові листи від дітей на колишню адресу. З передової Айдар, Дарій. Там щастя, там вже всі пари. Із передової Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2+2.